Уперше в житті на свій перший урок дзвоником дзвонить Ілля Сиропян. Він єдиний першокласник Коминського НВК Ізяславської громади. Для свята Ілля вивчив вірш на 4 стовпчики. Я піду до Скоревчасна, до науки так визнаюся. Мама першокласника Наталія Сиропян каже, вірша вчили увесь вечір напередодні та ще зранку перед лінійкою. Читати вміє, і співати, і вірші трохи вже розказує. Директорка НВК Надія Колосінська розповідає, впродовж останніх 10 років, 1 вересня, в школу приходить один першокласник. Це тішить і це радує, і в перспективі на майбутнє у нас теж є на кожен рік ще діти, на років 5 точно. Крім Іллі, в класі на першому уроці всі учні школи, всі шестеро. Староста села Наталія Свінціцька говорить, із 3 сіл її старостату найбільше дітей в Коминах. В Півневій горі всього 2 жителя в нас числиться. Білотин, там більш пенсіонери, там всього-навсього 4 дітей. Учителька молодших класів Наталя Климчук пояснює, як у цій школі відбувається навчальний процес. Індивідуальна форма навчання, тому що з кожним я займаюся індивідуально. Я з одною дитиною працюю, я пояснюю матеріал, я дивлюся, як він засвоїв, і тоді вже наступний урок – це вже в іншої дитини. Та додає, їй самі спочатку було незвично викладати в такій формі, зате, каже, учні не можуть не вивчити уроки чи списати в сусіда за партою. Староста каже, вона теж навчалася в цій школі в Коминах. У нас теж було 5 чоловік в класі, да, малокомплектні були завжди школи. У нас в одному класі ми сиділи 3 класи, але слава Богу, що це було вдома. Ніде не по інтернатах нас не возили. Я дуже задоволена тим, що в нас є школа в селі. Поповнився сьогодні Коминський навчально-виховний комплекс на одного 3-річного хлопчика з подвійним іменем Ярослав Юрій, який одразу після лінійки вирішив піти додому. Мама Ярослава Юрія Світлана говорить, усі її діти відвідували дошкільний заклад. Троє їх. Двоє старших – це найменший. Садик – це розвиття для дітей, вони граються, тут розвиваються, багато чого нового знають. Голова Ізяславської громади Сергій Шлеглі розповів, із їхніх 13 навчальних закладів 5 малокомплектні. 3 таких до початку навчального року оптимізували, та не Коминський НВК першого ступеню, після закінчення якого дітей возять за 18 кілометрів село Михлю. Ліквідувати школу і намагатися довозити на відстань більше 20 кілометрів таких малих дітей ми би не хотіли по ґрунтовій дорозі. Це будуть більші проблеми, ніж зараз існуючі. Коминський заклад поки що в програмі освіти Ізяславщини до 25-го року в планах оптимізації не стоїть. Не стоїть наслідок географічного розташування цієї школи. Комини за понад 15 кілометрів від Ізяслава, в оточенні лісів, в низині. Тут немає інтернету та майже усюди мобільного зв'язку. Директорка розказує, як учителька проводила дистанційні уроки під час карантину. Вони ведуть в онлайн-бесіді, от уроки, от так завжди було. Тому що, можливо, в одного когось з батьків з 12 є тільки інтернет. І то він не завжди такий, як треба. Голова громади каже, інтернет в Коминах і в інших селах буде. Це гарантія буде. Ми провели закупівлю. Можливо, кожна школа буде мати іншого провайдера, але для нас не важливо. Аби у нас був гарний інтернет, це все зробимо в цьому році. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.